Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає. Тетяно, Михайло Пляк з нами в ефірі, антикризовий радник голови Офісу президента України. Пане Михайле, вітаю. Доброго вечора. Добрий вечір. Сподіваюся, він добрий. Принаймні, поки що тривог не було, але якраз про це ми недавно говорили з речником повітряних сил України. І він, як завжди, підтвердив, що треба бути постійно готовим до можливої ракетної атаки, про яку нас попереджав і президент в тому числі. Але тут виникає запитання, як до цього можна бути постійно готовим, якщо ми знову потрапляємо в цю історію з казкою про хлопчика і його криком «Вовки». Поки він кричав «Вовки», нічого не було, всі розслабились, і коли прийшли справжні вовки, уже ніхто не був готовий до них. Тобто, чи не бачите ви такої тенденції росіян, коли вони провокують, провокують, нічого не відбувається, ми перестаємо серйозно сприймати ці попередження про повітряні тривоги, і тоді може статися трагедія? По-перше, безумовно, є певна психологічна пастка в цьому. Ну, тобто, коли ми постійно в тривожному стані знаходимось, то, безумовно, поступово втрачаємо це відчуття, адреналінове відчуття того, що треба бути постійно насторожі. Але між тим, давайте тут трошки інакше дивитись. По-перше, я вважаю, що росіяни не є настільки тактично і психологічно грамотними, да, для того, щоб планування отаке було у них розплановане по часу, вони могли провокувати за рахунок там тренувальних підняттів літаків. Тобто треба все ж таки зважати на те, що росіяни поки що не демонструють, і це дуже добре, не демонструють високого рівня розуміння, що таке війна, сучасна війна. Друга складова, тим не менш, що наші люди, вони абсолютно щиро вірять в те, що треба обережними бути. І оця обережність, вона буде притаманна нашим людям, незалежно від того, скільки разів ми будемо говорити про те, що треба уважно слідкувати за сиренами, чи там уважно слідкувати за тривогою. І нарешті третє, все ж таки мені видається, і тут ви праві, тут я погоджуюсь. Ну, тобто, я маю на увазі, що наше спільноти, наше суспільство, воно буде розуміти, наскільки треба обережно ставитись до всього, що вони сьогодні чують, і не треба бравувати. Да? Ну, тобто, не треба робити вигляд, що нічого, немає ніякої там загрози, тому тиждень немає загрози, то можна розслабитись. Ні, мені видається, що суспільство сьогодні, після 9 місяців війни, абсолютно чітко розуміє всі ризики. Ну, воно в нас набагато інтелектуальніше, ніж російське суспільство. Но третє, і тут я з вами погоджуюсь, треба менше оце хайпити, спекулювати. Тобто є генеральний штаб, є президент, є ще певна низка спікерів, офіційних спікерів, які говорять, дивіться, є ризики, я маю на увазі такі, як ГУР, наприклад, да? Вони говорять, є ризики певні, давайте дуже відповідально ставитись до того, що ми робимо протягом дня, уважно дивимось на те, що відбувається з сиренами і таке інше, і я думаю, що цього було б достатньо, а от усі ці експертні оцінки, що точно завтра 400, 500, 1000 ракет буде летіти зразу з усіх міст Російської Федерації по нашим містам, ну от до цього я ставлюсь дуже-дуже так негативно, скажімо так. Ну, тобто, так, ми повинні себе привчити до того, що цей удар може бути будь-якої миті, і це виробиться в рефлекс, так само, як рефлекс наших бабусів і дідусів був у тому, щоб тримати завжди на випадок голодомору наступного запас сухарів і якоїсь їжі вдома. Так у нас зараз виробляється схожий рефлекс, але тримати постійно зарядженими пауербанки, максимально заряджений телефон і повний бак машини. Це пане Вадиме, це дуже гарно, ви абсолютно праві щодо рефлексів, але мені видається, що нам треба мати інший рефлекс, нам треба мати один ключовий рефлекс, треба перемогти. То зробити так, щоб Росія боялась України, оце ключовий рефлекс. Тобто вони мають просто скидатись від жаху, коли чують слово «Україна» чи чують українську мову. Оце треба, щоб ми рефлекторно зробили для росіян. Мені подобається цей хід думок, тобто це викликати у них жахливий цей тваринний страх при згадуванні України і українців. А для цього, як хтось написав зі знайомих в інтернеті, треба навчитися вдивлятися в темряву, в яку росіяни нас поселили, не як жертва, а як хижак. Ми повинні дивитися в темряву, як хижаки. А ми ж так і дивимося. Так. Подивіться на нас, ми ж дивимося. Ви ж бачите, як ми пишемо, як ми оцінюємо те, що робить Росія, як ми з ними спілкуємось і як активно ми 9 місяців себе поводимо з точки зору, не боючись всього того, про що говорить Росія. Вона нас там лякає, ракетні удари, геноциди. Ми будемо заходити, будемо вбивати вас і таке інше. І дивіться, як на це реагує Україна. Саме так, як хижак, який дивиться на жертву, яку ми все ж таки догонимо в будь-якому випадку.
ніхто і навіть не сумнівається, я думаю, з наших глядачів і радіослухачів, тому що зараз марафон через вимкнення електрики дуже часто люди слухають на хвилях радіо Суспільного на всіх трьох каналах. Я недаремно спитав про цей психологічний момент, бо не маючи можливості перемогти українську армію на полі бою, росіяни знову включили оцей психологічний шантаж, і сьогодні активно обговорюється заява їхнього Нарышкіна, цього директора Російської служби зовнішньої розвідки, про те, що поляки начебто хочуть собі відхапати частину західних українських земель. Як ви думаєте, на кого розрахований цей російський вкид, що його не просто якісь там рядові пропагандисти московські озвучують, а цілий начальник розвідки? Ну, по-перше, треба знати, хто такий Нарышкін. Це достатньо примітивна особа. Да? Да, вона очолює службу зовнішньої розвідки Російської Федерації, але між тим він вже оце із нафталіну, оцю історію, драму, про те, що начебто Польща зазіхає там на Львівську, Івано-Франківську, частину Тернопільської області, він про це вже казав разів зо 5 протягом цієї війни. Тобто він про це постійно говорить, тому що людина, я ще раз підкреслюю, яка мало інтелектуальна, вона собі там зав'язла в якомусь болоті, у цьому інформаційному такому, да? В неї є якісь кліше, стереотипи, і вона хоче оці стереотипи постійно повторювати і каже, дивіться, і робить такий вигляд, це ж Нарышкін, да? Ну, ви подивіться на нього, він з таким виглядом. Дивіться, ми тут таку теорію змови знайшли. Це поляки хочуть забрати там Західну Україну. Ви вірте в це, дивіться. Це виглядає дивно. Я б, звісно, радив нам не дивитись на Нарышкіна як на ньюсмейкера, який має якийсь доступ до дійсно фактичної інформації. Це, скоріше, не так. Але між тим, дивіться, виглядає наступним чином. Є суб'єкт на прізвище Нарышкін, який там погруз, зав'яз повністю в якісь там історичні міфологемі про те, що є неіснуюча Україна. Вони ж про це кажуть, да? Що немає такої держави, як Україна, і дивіться, її будуть розчленовувати різні країни, там Польща і таке інше. Але в цей момент стільки Росія вбиває, ну, зайшла на нашу територію, окупувала частку території в 2014 році і зараз. Тільки Росія масово атакує, що не було ще після Другої світової війни, масово атакує крилатими ракетами територію України. Тільки Росія фактично сказала, що ми тут окупували територію, заберемо її, тобто хоче розчленувати Україну. Тільки Росія вбиває тут людей, і оцей суб'єкт, замість того, щоб сказати, які в тебе дійсно мотиви це все робити, а ти маєш сказати, що, знаєте, ми так ненавидимо Україну, і ми так завжди її ненавидили, що ми хочемо зараз просто знищити цю державу. І ти виходиш і на повному серйозі говориш світу, дивіться, там є Польща, вони ж теж можуть претендувати на Львівську область. Тобто, ну це просто абсолютно жахлива картинка. І таким чином просто пан Нарышкін підкреслює додатково дві речі. Перше, свою несуб'єктну неадекватність. Тобто, і це, до речі, про можливість розмовляти з цими людьми. Тобто, як ти будеш розмовляти з людиною, яка оце говорить публічно. І друга складова, вони щиро хочуть продовжувати розказувати світу міф про те, що України як держава не існує. Пам'ятаєте, 22 лютого Путін з цього починав, що це така, скажімо так, неіснуюча держава, яку створив Ленін. Да? Пам'ятаєте оці? Так, ну, я думаю, це всі пам'ятають. Да, і так далі. І між тим вони продовжують в це гратись, і таким чином, знову ж таки, повертаюсь до ключової тези. Немає жодного сенсу розмовляти з людьми, які по рівню інтелекту є десь на рівні першого-другого там класу, певно, церковно-приходської школи. Ми просто маємо зрозуміти, вони невеликі потужні особистості, вони достатньо примітивні люди, які мислять категоріями гопників, а з анекдотів. Про церковно-приходську школу це ви влучно сказали, якщо зважати, що це церковно-приходська школа Московського патріархату. Пане Михайле, ще один момент, який зараз буде все актуальнішим і актуальнішим, я маю на увазі такий фактор різдвяно-новорічної ялинки. Знаєте, мені кілька разів доводилося бачити опитування в різних місцевих пабліках по Україні, ставити чи не ставити ялинку цього року, зважаючи на воєнний стан. І, як правило, діляться навпіл. З невеликою перевагою в той чи інший бік голоси людей, які беруть участь у цих опитуваннях. А як ви вважаєте, доречно ставити чи недоречно ставити різдвяні деревця на площах? Для мене все просто тут. Я б спитав не дорослих людей, я б спитав тільки українських дітей, які є суб'єктними сьогодні, абсолютно суб'єктними, тому що вони ведуть себе як дорослі, вони мають право на свій голос, і вони мають сказати, чи хочуть вони, щоб була ялинка,
там головна чи декілька ялинок і так далі, в містах і тому подібне. І щоб це було саме рішення, які, ще раз підкреслюю, мають абсолютне право формувати державну політику, в тому числі, ну, з точки зору, як ми відносимося до того чи іншого свята, наприклад. І тому це має бути тільки їх рішення. Я б їх попитав, і хай вони вже скажуть, як це буде. Цікаво, цікава пропозиція. А ви раптом не питали, не доводилося таке польове дослідження на якихось знайомих дітях провести? Ви зараз питали, я зараз буду думати, як це організувати, тому що, ви знаєте, я хочу, щоб ми були дорослими у всьому, да? І щоб ми бачили своїх дітей так само, як людей, які несуть весь тягар цієї війни, несуть його абсолютно з великою повагою до самих себе. І в принципі, в них має бути право вже дійсно давати нам якісь поради. В даному випадку це, мені видається, для них було б важливо вирішити. Хочуть вони разом з батьками бути біля ялинки і таким чином підкреслити, що вони живуть повноцінно, живуть в наш час, незважаючи на те, що є армія монстрів, яка приходить їх вбивати. Чи вони не хочуть цього для того, щоб, ну, якби сумувати за втратою свого дитинства, частковою втратою свого дитинства, розумієте? Це дуже важливий момент. Це момент, коли люди отримують, я маю на увазі діти, отримують оце право бути ключовими людьми, які вирішують, що і як має бути далі. Так, тому що їм далі тут жити. Дякую, пане Михайло, за час, що знайшли для спілкування. Михайло Подоляк, антикризовий радник голови Офісу президента України, був з нами в ефірі. Буквально за кілька хвилин продовжимо випуском новин. Тетяна Висоцька вже готується.